І так, мене звуть Зора Баласані, я модеруватиму сьогоднішню зустріч. І ось про що вона. Ще в 21-му році Збройні Сили України нараховували 250 тисяч людей, військовослужбовців. З 22-го року нас там стало біля 700 тисяч. І це тільки ЗСУ, а окрім того є ще те, що в нас називається Сили оборони, і вони разом десь мільйон українців. Я оперую відкритими даними, офіційними даними Міністерства оборони України. Це я кажу на всяк випадок, якщо в залі є контрики, а вони мають бути. Третина цієї кількості від мільйона – це кадрова армія. А от дві третини – це мобілізовано. Тобто це люди, які донедавна були цивільними людьми, а тепер стали військовими. Ну, вони не планували цього. І більш того, вони не мріють продовжувати кар'єру військову, армійську далі після перемоги, те, що ми називаємо перемогою, вони планують повернутися до мирного життя. І отут велике але. You're in the army now. І це дуже багато. Велика різниця між тим, що було до того, і стало в армії. В армії ви робите не те, що хотіли би робити, і навіть не те, що вмієте робити. В армії ви робите те, що потрібно армії. В армії є своя логіка, яка, ну, не завжди зрозуміла цивільним. І цивільним іноді вона здається просто дурною. Ну, бо вони не використовують мої найкращі можливості, компетенції і знання, а використовують якось по-своєму. В армії така найбільш розповсюджена, коротка, мемна штука. Воно, якщо якась дурня відбувається, скажуть, ну це ж армія. Нібито це все пояснює. Але все ж, я думаю, що це потребує пояснення. Це породжує проблеми в самій армії. І наші проблеми військових – це не тільки озброєння, це не тільки медикаменти, це не тільки. Це ми самі. Це люди, які потребують, мають честь і гідність, але потребують такого самого ставлення до себе. Ну і я вже мовчу про те, що це не мотивує. Такі проблеми не мотивують, не згуртовують армію і не роблять ЗСУ сильніше. А ми знаємо, навіщо нам потрібна сильна армія. Звісно, ніхто не прагне навести безлад або анархію в армії. Але з іншого боку, ставлення армії до військовослужбовця як до БК, тобто боєкомплект, до розходного матеріалу, це теж потребує змін. Тематичний фокус панелі сконцентрований саме на людині військовослужбовця, на його безумовному праві на честь та гідність. Врешті-решт, такі матерії багато означають для стійкості і загальної згуртованості української армії. І так ми сьогодні про пошук балансу між цими двома крайнощами. Тому спочатку збираємося окреслити існуючі проблеми. Не всі, звісно, але точно зачепимо медичні проблеми, бо це одна із найболючих проблем в українській армії, поранення і все, що за цим йде. До речі, ця проблема релевантна і іншим проблемам в армії, де і в всьому суспільстві теж. Вона називається совок просто, тому вона і релевантна. Потім спробуємо порівняти все це, всі наші проблеми, з подібними проблемами в арміях НАТО, якщо вони такі там існують, і як натівські армії поруються з цим за допомогою станаг, в них є великі томи, процедур, які просто прекрасні, але наскільки вони відповідають теоретично практиці, спробуємо дізнатись прямо тут, і буде кому про це сказати. Ну, а потім спробуємо разом, можливо, якщо дасть Руслана час, знайти хоч частину якихось рішень. В чому була моя задумка? Спочатку пан міністр має, пан екс-міністр, скажімо так, має заслухати всі ті проблеми, які є в нас, якщо в нього вистачить терпіння, може сміху, може горя, може не знаю чого, але підемо, спочатку підемо. І саме тому Федір, от в багатьох арміях світу є штаб-сержант, є таке просто позиція, звання, а у нас є професор-сержант ЗСУ. От це якраз Федір. Потім, ні, спочатку ми почнемо з проблем, тоді, якщо можна, Віктор, я поміняю вас місцями. Знаєте чому? Тому що Вікторія разом з фондом «Здорове рішення» провела дослідження. Вона була ініціатором того. Є? Все нормально? Провели дослідження. І воно доволі круте дослідження. Це була медична тема, але це стосувалося не тільки медичної проблеми, але проблеми саме людей. От ми спочатку попросимо
про результати цих досліджень. Окей? Добрий вечір, ще раз дякую дуже. Дійсно, ще в квітні цього року ми, після того, як багато стратегували, чим має займатися фонд, вирішили, що один з напрямків – це трохи розібратися з статусом людини у війську і особливо з тим, яким чином здійснюється медичне забезпечення. Тому що, з одного боку, ми всі розуміли, так як в попередній панелі сказали, і Зураб підкреслив, що дві третини – це люди цивільні, які до цього мали досвід медицини цивільної, розуміли порядок її отримання, що плюс-мінус очікувати, потрапили війська, ніхто насправді не розраховує бути пораненим, отримати ампутацію, потім який маршрут пацієнта буде. Але ми десь підсвідомо розуміли, що цей звіт, скоріше, не тільки буде про медицину, але взагалі про те, яке місце займає людина в цій системі. І чи дійсно ми досі несемо цей тягар радянщини, де це просто одиниця, просто клітинка в розписі штатному. Це та одиниця, яка замінюється наступною або швидко лікується і повертається в стрій. З одного боку, це дійсно доктрина військово-медична, що людина в війську – це дійсно частина цієї складної, важливої системи, яка забезпечує боєздатність війська. З іншого боку, ми все ж таки маємо перейти в іншу парадигму, розуміння, що все ж таки це людина, а не засіб, не частина, яку просто можна замінити, поремонтувати і повернути назад. Це дослідження проводилося в форматі інтерв'ювання, причому інтерв'ювання від пацієнтів, тобто бійців, які отримали поранення, з бойовими медиками, які витягають людей від точки поранення, з фахівцями, які працюють на стабпунктах, з фахівцями, які потім далі лікують цих бійців в профільних закладах, тобто в закладах військової медицини, воєнно-клінічних медичних центрах, з людьми, які забезпечують організацію цього процесу з точки зору розподілу, евакуації, прийняття певних норм. І в тому числі серед когорти волонтерів, які в тому числі займаються волонтеркою по тактичній медицині, по лікарським засобам. Опитано 29 людей, і більшість гіпотез були підтверджені стосовно перше і головне для нас, для всіх було приємно зазначити, що ми вистояли як система охорони здоров'я. Було сформовано цей єдиний медичний простір не на папері, а дійсно першого дня забезпечена була інтеграція між військовою та цивільною медициною. Але на сьогоднішній день, вже 18 плюс місяців, ми розуміємо, що вже настав час переосмислити те, яким чином вона інтегрована, яким чином є певна логіка перерозподілу цих пацієнтів, перенаправлення, і що можна очікувати бійцю чи бійчині, якщо так правильно говорити, що очікувати в закладі, яка комунікація, які рішення, який план лікування, яка тривалість і так далі. Ми говоримо про те, що цей перший висновок дослідження, про який всі говорили, що насправді за рахунок цього певного поєднання військової ланки і цивільної системи ми змогли вистояти, тому що з перших же днів цивільні лікарні приймали, переорієнтовувалися, виписували пацієнтів, брали військових. І це величезне досягнення. З іншого боку, ми розуміємо, що сьогодні це дає нам розуміння про те, як нам треба переосмислити таким чином, щоб сьогодні найбільш ефективно використовувати наявні ресурси, цю взаємодію, але при цьому не розбудовувати величезну військову систему медичну, щоб потім її утримувати, бо ми все ж таки розраховуємо на перемогу і на те, що наша система буде жити все ж таки в цивільній парадигмі, а не постійно військовій.
Друге, висновок цього дослідження, він стосувався питання тих стандартів, протоколів, того маршруту пацієнта, який може людина очікувати після поранення або там захворювання, яке загострилося або отримала людина під час виконання або несення служби. І дійсно тут є значний дисонанс між тим, що очікувати в закладах військових, медичних і в цивільних. Так само це стосувалося і навчання людей, які надають медичну допомогу на різних ланках, і як використовується цей людський капітал в війську. Ми отримали свідчення про те, що в результаті такого достатньо механістичного підходу до мобілізації, до залучення людей, в нас є лікарі, які працюють стрільцями або на якихось посадах, де вони не виконують функцію лікаря, надаючи медичну допомогу, яку б вони могли краще виконувати, а натомість виконують непритаманну їм функцію. І таким чином ми, з одного боку, недовикористовуємо дуже цінний ресурс фахівця, лікаря, чи фельдшера, чи медсестри, але при цьому є бригади, які все ж таки знайшли змогу і подолати цю бюрократію, і є, які досі не використовують ефективно ресурс. І це питання зовсім не медицини, це питання того, про що ми будемо говорити, про компетентно-функціональний підхід до людини. Що людина, яка або планує добровільно залучитися до лав Сил оборони, чи планує розуміє, що буде мобілізована, вона має мати певний вектор, який буде співставлятися з її компетенціями освітніми, з її станом здоров'я, функціональністю, і відповідно розуміє, де вона принесе найбільшу користь і яким чином буде сформована її шлях в Збройних силах. І третій висновок, який в нас є, що наразі сьогодні в системі відсутня функція вироблення політики. Саме не тільки, звичайно, і медичної, тобто от ті стандарти, протоколи, навчання бойових медиків, навчання інструкторів, підвищення кваліфікації тих спеціалістів, які працюють на різних ланках. Але і от відсутнє бачення, так куди ми йдемо, тому що сьогодні не питання змінити той або інший наказ або протокол, а питання зрозуміти, от де те бачення, і коли ми повертаємося до цього бачення, ми хочемо, щоб в центрі всіх політик, які будуть формуватися, а нас можна, напевно, привітати з тим, що вже сформований департамент охорони здоров'я при Міноборони, щоб я впевнена, що департамент поставить людину в центр всіх рішень і політик, які будуть формуватися для того, щоб ми зробили цей перехід від людина-засіб до людина. Це найцінніший ресурс, його треба залучати максимально ефективно. Дякую. Дякую. Хотів уточнити, хіба в підрозділах, навіть якщо це бригадний рівень, можуть створювати політики? Вони... Так? Кажіть, Вік, кажіть. Якщо є на це добро командування бригади, то будь-які політики, які напрацьовуються всередині бригади, вони, перше, не повинні суперечити чинному законодавству, але все, що не заборонено, це, в принципі, дозволено. Тому, якщо в нас немає регулювання, що заборонено користуватися стандартами НАТО, я можу цю політику на рівні внутрішнього наказу впроваджувати в бригаді. Ого, дякую. І в цілому, якщо резюмувати, то, в принципі, система встояла, так. Правильно я розумію. І виникло дивне якесь в вашому, принаймні, прикладі, виникло якось дивне, я не знаю, як це назвати, між цивільною і військовою медициною. А є взагалі військова медицина окрема? Існує вона? Ні, її як такої військової не існує. Є тактична медицина, тобто медицина полю бою, з якою ми в мирному житті ніхто ніколи не стикаємося. Ну, можливо, в нас якихось там терактів або катастроф, де потрібно накладання турнікету або використання якихось таких наближених до тактичних. І далі є звичайна медицина, тому що по великому рахунку пневмонія в бійця навіть окопна і пневмонія звичайна, ну, вони лікуються
і моніторуються однаково. Okay. Апендицит, він однаковий. Тобто, да, військової медицини окремої не існує. Якщо логіка, що. Логіка відповіді є, якщо інше не скажуть наші військові медики. Але третій приблизний такий висновок, дехто, подекуди іноді використовується не за призначенням, так? Так, і ми саме говорили про те, що іноді лікарі потрапляють, ті, хто не мають офіцерського звання, потрапляють на посади нижчі за статусом і не виконують своїх функцій. І навпаки, люди, які мають офіцерське звання, можуть бути призначені там, де, в принципі, вони не мають кваліфікації, проходять там дуже короткі курси і виконують функції там інструкторів і так далі, хоча не мають на то компетенції. Окей, я, поки я не побачив нічого такого страшного, але подумати над тим, як це можна вирішити, вже можна зараз. Так? От тепер я хочу звернутися до Федір. Саме тому, що Федір солдат. Ну, він молодший сержант, але з цієї точки зору, за моїм досвідом, видко інакше, ніж з точки зору будь-якого командира. Я навіть не кажу про офіцерів. Точка зору з окопу. Питаю так. Федір, які проблеми ви бачите в той постановці з людиною в центрі, про військового службовця саме? Що не так? І це не про медицину, це про все. Ну, про все будемо говорити після перемоги, коли буде підсумок. Тому поки що йдуть панельні дослідження. Це, це теж уклін контрикам, якщо воно тут є. Говорити можна на все. Так, пам'ятаємо. Прошу. Ну, власне, кожен місяць, наступний після попереднього, ми порівнюємо, що змінилося, які сталися зміни. Ну, я відповідаю, бо ви старше по званню, то я доповідаю. Власне, можна вже порівняти березень із березнем, квітень із квітнем, так, зараз жовтень з жовтнем, і можемо бачити, як змінюється не тільки психологічний аспект, економічний аспект, військові технології. Да. Ми у березні минулого року не знали, що таке дрони. Да, ми могли знати про це, що це навісільні дрони, але не знали, що вони ще можуть дуже такі класні штучки робити. Да? Ми говорили про, що важливо, про залізні кулаки, вони виявилися безполезними при джавелінах або ще якихось. Зараз джавеліни – це вже минулий рік, а 23-й – це трошки інше. Можливо, ще щось зміняється і так далі, і так далі. Міняється не тільки добра сторона світу, а міняється і Мордор. Да? І та сторона, яка за великою північною стіною у «Іграх престолів». Тому, власне, це вже, до речі, документальний фільм. І хотілося сказати, що дійсно мав у своєму батальйоні таку можливість, як і казала колега, і інша колега по політиці зміни. Комбат прийшов, оце таке є розмова, і каже, ти професор. Ну, всі мовчать, тому що в мене позивний турист. І вийшов зводний Ігор і каже, ви про професора в смислі в житті. Да-да. Сідає в машину. Поїхали, і ми, людині стало психологічно погано. Він поклав трубку і каже, дзвони. Ну, треба було позвонити жінці загиблого. Він дізнався, що є люди, які вміють говорити. І я почав погану таку роботу. Це називається цивільно-військова співпраця або МПЗ, морально-психологічне забезпечення. Да? І, звичайно, так і військо змінюється. Перед нами стають нові вимоги. Це не замполіт, бо замполіт би сказав, що в зв'язку з певними обставинами або через місяць, або через тиждень, або по закінченню слідства. Або, але Фейсбук знає ліпше, ніж ми, коли хто помер, в яких обставинах. Добре, що не TikTok і не Instagram. Вони швидше все знають, тому ми не встигаємо за тим. Оце є такий момент, що змінилося. Ми не встигаємо за технологіями. Технології нас вчать, що ми були перед ними. Як тільки ми перед ними, вони ще щось видумовують. І світ став занадто неконтрольований, тому що ті, хто споживають інформацію, не здатні її якісно споживати,
внаслідок об'єктивних обставин, неволодіння інформацією, неволодіння знаннями, нездатність прийняти ту інформацію. Але найгірше стало в цьому світі, що і ті, хто створює інформацію, не здатні її якісно оформляти. Тобто, якщо раніше це було інформаційне суспільство, тому це зараз маніпулятивне інформаційне суспільство. Бо ті, хто створюють інформацію, самі від неї почали страждати, бо інформація стала в одного якісна, у другого більш якісна. І ви добре знаєте, що є нуль, є супер нуль, є супер-пупер нуль. І ми дійдемо до того, що нуля як такого не буде існувати скоро, да? Бо якраз ми вчора товариша хоронили, то вони загинули 19 кілометрів від нуля. Так вони де були? Тому такого немає. І ті, хто випускають інформацію, не здатні з нею працювати. Про що я хотів сказати, що ця війна – це підручник для багатьох військових союзів. Для, в тому числі для Північно-Атлантичного Союзу, для НАТО. Це підручник для абсолютної більшості країн. Зараз маємо перших студентів, це Палестино-Ізраїльська війна, які учаться на курсі, на курс моложе, ніж Україна-Російська війна. Да? Ми маємо інші формати війни. Да? Ну, я для чого це сказав, що пам'ятаєте, буквально місяць тому назад всі почали говорити, ось які молодці ізраїльтяни, як вони швидко зібралися. І всі забули, що то же саме було в лютому 22-му, березні 22-му, черги. Ми вже погані в порівнянні з кимось. Буде наступна війна, там, сомалійсько-кінійська або ще якась. От дивіться, як зібралися швидко. Розумієте, да? І дивіться, які вони там молодці. І то же саме відповідь, який зараз йде момент, ультралівий світ тепер страждає від своєї демократії. Це тероризм, це не тероризм. Щоб це не повернулося і до України, бо ми вже бачимо це і внутрі, оці от проблеми. А якщо медичну проблему можна зробити операційно-хірургічним методом, да, то психологічну ми не виріжемо. Вона тепер появляється, і її не будеш, лікар не буде переконувати, що це тобі треба. Ти мусиш вирішити сам. Суспільство виявилося, жодна країна не виявилася здатним сама з собою управляти. Криза лідерів, криза інформації, навіть інформаційні лідери стали, дуже мені красиво сказав Казарін, контрол-фріками. От такий дуже класний виріс, я його запам'ятаю, зараз ще треба вивчити. Тому ми тепер всі учимося. Повний нігілізм на планеті Земля. І саме головний професор, голова Академії наук під назвою Організації Об'єднаних Націй, просто роздвинув руки. Криза верхів і криза низів. Це є всюди. Це є всюди. Дякую, Федір. Я очікував, що Федір буде говорити з точки зору поля, прямо бойового поля, як солдат, Федіслав, як можу, глобаліст. Можу, але не треба. Дякую, можу, але це, но не треба. Та, ні, вже треба все, що ви говорите, все важливо і все важиться на цих весах. Переходимо тоді поки до питань, переходимо тоді до Вікторії Авіценна-Ковач. Нагадаю, це вона начмет 3-ї штурмової. Про ланку поранення, перша допомога. Медевак, стабпункт, вона знає все. Я підозрюю, що вона знає навіть більше, ніж вона хотіла би знати про це. Але менше з тим. Серед слабких сторон Вікторія одного разу описувала, я вам нагадую, прямо цитую. Ви називали це толерування некомпетентності, перекладання відповідальності та дефіцит ціннісних управлінців, які готові взяти на себе ту саму відповідальність. Скажіть, з того часу, чи мав цей перелік від'ємну частину, чи воно навпаки додалось щось? Ви вже воюєте 19 метрів більше, скільки, з 14-го ще. То які відчуття? Що змінилося в кращий бік? Щось є погане? Я почну з дуже короткого такого вступу до цієї тези. Мала я на початку повномасштабного вторгнення таку цікаву дискусію з одним представником кадрової армії,
від якого я не хотіла забирати певне майно. Відповідь моя була, як я це можу видати потім людям. На що мене поправили і сказали, забудь слово «люди», є слово «військовослужбовці» і є слово «особовий склад». Кажу, напевно, в тому то й біда, що для вас лишилося слово «військовослужбовці» і тільки «особовий склад», а в нас є «люди». І поступово, от вже скільки місяців ми перебуваємо в стані повномасштабної війни, скільки місяців ми загалом вже воюємо, ця тенденція до сприйняття військовослужбовців як людей, вона зростає. Зростає, можливо, не такими швидкими темпами, як би хотілося, але я чую неодноразові розповіді про те, що тут вдалося зробити те, тут вдалося зробити те. Тут в такій-то, такій-то сварці ми довели, що у нас люди. І, напевно, це є одним із тих критеріїв, що про це говорять уже не лише на рівні «я не буду брати це майно, бо це для людей», а «я буду лікувати його як людину», або «я буду надавати допомогу як людину», як людині. І зачіпаючи питання поранення стабілізаційного пункту і всіх етапів, була в нас така теж дуже-дуже коротка і, на жаль, трагічна історія, коли один з бійців отримав поранення в серцевий м'яз, зловив уламок, і йому на стабілізаційному пункті зробили відкриту торакотомію. Тобто йому відкрили грудну клітку і робили прямий масаж серця. Я розумію, що для колег із інших країн це звучить досить дивно, тому що стабілізаційний пункт – це взагалі не рівень, де таке повинні робити. Але це людина, і це той принцип, який сповідується в підрозділі. Цій людині намагалися зробити все можливе, і в даному випадку неможливе. Тобто тут можна писати політики будь-які, але була ціль врятувати життя людини. Він давав 4 зупинки серця до моменту його евакуації в Дніпро. І коли ми його підвозили в Дніпро, нас запитали, а хто він вам? Це командир батальйона, це командир бригади, це хтось важливий. Так, він важливий, бо він є моїм військовослужбовцем. Він є людиною з мого підрозділу. І за цю людину ми будемо боротися від початку до завершення. До того моменту, поки ми можемо щось робити. І кожен раз, коли мене питають, хто він тобі, у мене вже з'являється посмішка на обличчі, чи або так, він тобі хтось, хтось мені ви в даному випадку. Та людина, яка мене про це питає. А це моя людина. Тому, повертаючись до питання, чи щось змінилося, змінилося багато чого. Менше толерується питання некомпетентності на наступних етапах надання допомоги. Бригади піднімають питання, чому зробили саме так, чому не зробили іншого. Я вже знаю про випадки, коли здійснюються запити на госпіталя, чому була проведена ампутація кінцівок, хоча попередньо показів до цього не було. Хто приймав рішення і на основі яких, головне, об'єктивних критеріїв було прийнято це рішення. Не суб'єктивних, а об'єктивних. І про цю річ це буде можливим тільки після першого прецеденту. Тобто, щоб хтось наважився з групи людей продовжити це говорити, треба, щоб хтось перший сказав, я це зробив. Це, якщо пам'ятаєте, є таке відео, коли одна людина з натовпу стає і починає танцювати. І за нею потім починають танцювати всі інші. Оце та ж сама історія, коли хтось один набирається сміливості і каже, ні, так не потрібно робити з ними. І другий каже, та дійсно, з моїми так само робили. А що ви робили в даному випадку? І так, воно ламається. На жаль, воно ламається трошки повільнішими темпами, ніж би хотілося. Але ця історія, якби, вона має право на життя. І з дуже такого важливого і чутливого, про що говорила пані Вікторія, це питання сприйняття людини в, ну, на рівні бригад. Я в даному випадку я не можу говорити про вищий рівень, на рівні бригад. Відповідно до того функціоналу, який вони вміють надавати і вміють робити. В мене є чому кажу в мене? Тому що в моєму підрозділі є неймовірного таланту судинний хірург, який переведений був в бригаду з іншого підрозділу, будучи бойовим медиком в роті розвідки.
Судинний хірург 20 років пропрацював в приймальному відділенні та судинній хірургії, невідкладній судинній хірургії. Тобто це такого високого рівня фахівець, якого потрібно би було залучати не на рівні бригад, а на рівні уже госпіталя. Ну, він потрапив 25 лютого в армію. І він прийшов воювати. Він просидів в окопі. Максимум його функціоналу – це було накласти турнікет і заклеїти оклюзивну наліпку. Те, що він зробив це якісно, я в цьому не сумніваюся. Ну, він це зробив якісно. Але його місце, як судинного хірурга, попередньо не було ніким зайняте. І він, коли перевівся до мене в бригаду, я відверто кажучи, я зараз каюся, що в мене таке було відчуття, але я помилилася, я сильно якби дала в штангу в цьому випадку. Я думала, що він чимось зловживає. Він прийшов прям сірий і понурий. Він не хотів ні з ким говорити, він відділявся від усіх інших. А потім в якийсь момент я побачила, як він рубає дрова на полігоні. З щасливим виразом обличчя. Ще через два тижні ми поїхали на Бахмут. І я побачила людину в роботі, яка з сірого стану, в нього з'явився рум'янець. Він прийшов із неймовірно щасливими очима, сказав, що кінцівка збережена, не будуть відрізати, він судини ушив. А я кажу, що ж було проблемою до цього часу? Каже, я відчув себе людиною. До мене віднеслися як до фахівця і як до людини. І виявляється, людям не так багато потрібно. Якщо ми будемо формувати кадрову політику таким чином, щоб людей сприймати як індивідуалів і спеціалістів, то, можливо, буде щось простіше із мобілізацією чи, ну, вже з нижнішними словами, з рекрутингом. Ну, це так, думки в голос. Віка, від кого залежить? Ну, от те, що ти кажеш про те, що якщо до людини будуть ставитися, хто буде ставитися? Люди. Командування. Командування. Як мінімум, командування бригад. Слухай, ну ти теж командування. Так. І ти ставишся. Так. Що заважається робити в інших бригадах, іншим людям? Це снобізм, це звичка, це що? Може, це совковість тої армії, яка збереглася все ще в кадровій армії, чи ні? Я навіть не знаю, як це правильно пов'язати, совковість чи снобізм. Це намагання самоствердитися за чужий рахунок. Якщо я знаходжуся на позиції вищій, ніж інші, то я можу цими людьми маніпулювати. Я вже колись пояснювала, ну, якби порівнювала це в бригаді, ми можемо прирівняти армію, успішну армію, до бізнесу. Якщо ми будемо кожну людину, яка знаходиться рангом нижче, ніж ми, там, або перебуває в нашому підпорядкуванні, використовувати максимально ефективно, як ця людина може працювати, то, в принципі, загальний результат буде вищий, ніж коли ми цю людину будемо пригнічувати і не давати їй можливості робити те, що вона вміє. Ну, для чого садити за кермо людину, яка не водить? Або, я не знаю, там, медсестру відправляти, там, навіть не знаю, що сказати, умовно, куховарити. Ну, буде вона куховарити, бо ніде не дінеться. Але ж замість неї ніхто цю дію робити не буде. Треба сприймати загальний спільний результат як, ну, якби як загальне бажання. А коли ми будемо намагатися показати, що ми дуже неймовірно круті управлінці, але це управління буде перетворюватися на віддання сухих наказів, дійсним доповідаю, доповідь завершено, воно не буде давати результату. Можливо. Я приведу більш складний пример, хоча він тупий, але більш таки наглядно водночас. Частина, не буду називати її, але вона 19 місяців там. Ви ж знаєте, що вона з ротацією, так? Нічого. От вона там 19 місяців, її вивели на ротацію, скажімо так, рештки батальйону, які залишились, вивели на ротацію. Нарешті це невелика ротація на декілька місяців. Зачим? Їх одразу відправили на БЗПП. Це базова військова підготовка. 19 місяців вони напередку. І їх привезли сюди, щоб навчатися стріляти з автомату. Це виглядає як знущання, тому що, ну, але тут немає знущання. З точки зору протоколів, це я серджу пана Надя, з точки зору протоколів НАТО, в тому числі, кожен солдат має мати базову військову підготовку. І про це має стояти штамп, печатка в військовому квитку. От щоб отримати нібито всі чиновники, все командування праве, кожен з нас має отримати оцей печатку
Але як це виглядає для солдатів, яких привезли з передової і засунули туди, це дивне питання. Хто? Да, будь ласка. В мене така невелика ремарка. Можливо, нам пора міняти статут? Статут? Я знаю, що це звучить для більшості людей, які мають відношення, для всіх, хто має відношення до армії, це звучить дуже абсурдно, але більшість із цих проблем, вона вкорінена саме в статут. І ми можемо, скільки хочемо, міняти стандарти надання допомоги, підхід до підбору кадрів в цьому в Збройних силах, але допоки не буде змінений статут, ми будемо впиратися в БЗВП, ми будемо впиратися в те, що медсестра офіцером не буде, в те, що лікар має бути на офіцерській позиції, ну немає в нас стільки потреба в лікарях більша, ніж кількість офіцерських позицій медичних в бригаді, і ми будемо викручуватися. І викручуватимемося ми рівно на тому, ну якби на тому рівні, на якому буде мати характер командування бригади, прийти і сказати вищому генералу від себе, що ти не маєш рації. Якщо ти хочеш результату від бригади, ти мені зобов'язаний розширити штат, який не відповідає статуту. Ти мені зобов'язаний дати дозвіл на проходження умовного БЗВП, бо мені треба місяць готувати людей до штурму. Ми або відбиваємо позиції, або ми навчаємося БЗВП. Дякую, Вік. Я тільки побоююсь, що аудиторія вже сплила від нас, бо якісь внутрішні армійські проблеми, які, і взагалі, до речі, дивно, бо тут всі цивільні, насправді то. І аудиторія взагалі не розуміє, про що вони. Але це настільки в армії дістає, що зараз ми перейдемо до Саші Данілюка. Він хірург, людина, що от розуміється на понятті окопна хірургія. Це найстрашніше поняття, яке таке може бути, буквально от з власного досвіду. Але тепер Олександр відповідає за всю евакуацію по другій частині ланці. Це стакпункт, шпиталь, реабілітація. Це друга частина. Сашко, можливо, там менше проблем, ніж в першій ланці? О, йому смішно. Ну, давай. Ой. Вітаю всіх, вітаю себе на рідній землі. Мені дуже кайфово вже кілька годин тут бути. А з іншого боку, завжди якесь відчуття перед тими, хто в окопах, що я зараз знаходжуся в шикарних умовах із теплом, світлом і так далі. Це така постійна внутрішня штука, коли ти навіть в штабі сидиш. Проблеми є всюди, але у мене є мрія. І мрія – це щаслива, суверенна Україна, член Європейського Союзу та Північно-Атлантичного Альянсу, де права кожної людини понад усе. І але цій мрії є велика перешкода. Киянка Голда Мейер, яка була прем'єр-міністром Ізраїлю, сказала всім вам відому фразу, що вороги нас хочуть вбити. Ми хочемо жити. Це не дає простору для компромісу. І Голда Мейер мала рацію, тому що нам потрібно вбивати росіян. Нам потрібно знищити ворога в корінь. І для того, щоб ми перемогли їх, нам потрібні люди, які вміють і можуть вбивати, нищити і перемагати. І в нас є люди. У нас чудові люди. Але щоб людина могла виконувати успішно свої функції, їй потрібні знання, навички і ресурси. І якщо в людина, класна людина, світла, з хорошими бажаннями, не отримала достатніх знань, навичок, вона може не отримати або не дати запит на ресурси правильні або ресурси в достатній кількості. Це стосується як медицини, так і загальних питань оборони. Якщо людина не навчена, що дрон чи шахед можна збити
якимись кулеметами чи якимись зенітними установками, вона зможе дати запит на Петріот для збиття шахеда. І це буде некомпетентний запит від хорошої людини з хорошою ціллю перемогти. Але такі ресурси швидко закінчаться, навіть якщо нам їх дадуть. Те ж саме стосується і системи здоров'я. Та? Тобто, якщо я лікар, я неправильно навчений, то я буду давати запит на умовний андроїдний колайдер для проведення звичайного ультразвукового дослідження. Або я буду давати запит на карбапенеми, працюючи на стаб-пункті. Це порівняно аналогічно для немедиків, це запрошувати Петріота для знищення мавіків, звичайних дронів. Та? Тобто це некомпетентні запити. І ми постійно живемо і воюємо, і боремось з тим, що в нас є класні люди, які часто неправильно навчені, неправильно підготовлені, і, відповідно, можуть давати неправильні запити, чи некомпетентні, і не в достатній кількості. І це нам трішечки заважає швидше ліквідувати ворога і досягати поставленої мети нашої мрії. Некомпетентність, одним словом. Хороша промова, прекрасна, але коротке резюме. Надто багато ти звучав некомпетентності. Або, можливо, ти топив за базову військову підготовку зараз. Я не дуже. Тобто вона потрібна, я не проти, але вона має бути не телега поперед коня, а типу, навпаки. А ти все ж таки кажеш комплейн на некомпетентність надто часто вона зустрічається, так? Так. Ну, в сфері, в якій я працюю, то це є найбільшою проблемою. Та? Я працював майже 6 років в Міністерстві охорони здоров'я, очолював систему екстреної медицини і працював практикуючим хірургом, і знаю, що таке неправильне призначення, нераціональне, чи використання фуфломіцинів та ліків без доведеної ефективності. В 2019 році в Україні провели дослідження за підтримки Світового банку, здається, що які лікарські засоби в Україні використовуються найчастіше. В першій десятці були лікарські засоби, які в цивілізованих країнах навіть не зустрічаються. А це мільярди гривень коштів платників податків, якщо це йде за оплати з державного бюджету, або це мільярди тих же коштів, але не з податків, а безпосередньо з кишені пацієнтів, викинені для того, щоб не призвести до кінцевої мети вилікування пацієнта. Тобто ця некомпетентність є в медичній освіті тотальною. В Україні немає медичної науки як такої. Це є там кілька проміле та людей, які можуть синтезувати науку. З освітою просто дуже сумно, тому що нас вчили авторитети, ми довіряли авторитету, а коли я в практиці стикаюся з пацієнтом і бачу, що щось не працює, то я починаю піддавати сумніву. Але не всі піддають сумніву і продовжують довіряти авторитетам, що витяжка деривата крові телят допомагає там вилікувати від струсу головного мозку, чи будь-які інші речовини, метаболіки, нейропротектори, гепатопротектори, кардіопротектори, які в цивілізованому світі практично зустрічаються, призводять до того, що людина може бути вилікувана. Ні, це не лікує, це не рятує життя, це навпаки заважає, зменшує тривалість життя і зменшує раціональне використання коштів платників податків. Дякую. Те, що я зрозумів, що в цивільній медицині ти не більше задоволений, ніж воєнною. З компетенцією людей в цивільній медицині так само проблема, як воєнна. А медицина однакова. Тобто людина, військовослужбовець – це є людина. І поранення
чи хвороба військовослужбовця і цивільної людини так само перебігає, так само протікає, і так само лікується як в цивільному, так і в військово-медичному закладі. Єдине, що головне завдання військової медицини та координаторів, організаторів – це повернення людини в стрій. А цивільної системи – це повернення людини до економіки, національної економіки, або, якщо людина не працює, не може працювати, забезпечити її повернення до родини. Дякую тобі, Сашко. Єдине, що хочу попросити тебе особисто, якщо тобі запропонують Андронний колайдер, ти не відмовляйся, ми знайдемо, як його пристосувати. Я і від патріотів не відмовлюсь, лише питання, де їх ставити. Ми знайдемо, як скидати, знайдемо. Ну, коротше, тепер переходимо до Ярослава Наді. Це людина, яка ніколи не мала сантиментів до Росії і публічно позначала Путіна сучасним Гітлером, називала це прямо от по телевізору. А з перших днів масованого вторгнення робила все для постачання зброї в Україну. Пане Ярослав, від своїх колег по панелі, ви зараз почули про проблеми в сучасній українській армії. Чи в арміях НАТО є подібні проблеми і як з ними поратися? Oh, thank you very much. First of all, I'd like to express my gratitude to the organizers of this conference and to the partners. It is extremely important that you organize such a conference even, and I think it's the most important, during the most difficult times of your history. This is what shows to the world how different from enemy you are, how open-minded you are, how strongly, but also openly, you would like to discuss your internal problems you have, because you care, because you want to see different results. And honestly, I was just thinking of how to step into this discussion. And what popped up to my mind was that I just remembered a few months before the war started, the brutal Russian attack started, when we were here together with my that time boss and now friend, Eduard Heger, visiting Kyiv. It was in August, half a year before the brutal attack. And we met with President Zelensky, with the defense minister, with the mayor Klitschko, and we were discussing possibility, because there were some rumors already that the tension from Russia is really boiling and that they might be thinking of this stupid action, really. But all of us, we hoped for peace, and we discussed about peaceful bilateral cooperation between our countries, right? Diplomatic chat. And then in November, 3 months later, I had a phone call from the current American ambassador to Ukraine, that time to Slovakia. Bridget called me and she asked for immediate meeting. And that never happened before. And she was so urgent, I said, okay, come right away. And she came and told me that yes, they are sure that Russia would attack Ukraine within a few months. If I remember that moment, it was touching my heart, and I am not Ukrainian. Yes, I was dating a Ukrainian girl before, but I'm not Ukrainian. I called the Prime Minister, the Foreign Minister, Madam President, informed them about the intelligence that I received, and from that moment on, even though we didn't want to believe what would probably happen, we were preparing and thinking of, yes, how to defend Slovakia, but also how to help Ukraine. And I can recall hours and hours of discussing with Oleksiy Reznikov, also with your Mr. President, Zelensky, with your ambassador to Slovakia, trying to find out what everything we can find
to give Ukraine to defend its territory, people. But I can tell you one thing. If it was up to me, I would give everything. But without bravery of your people, you all, without resilience that you have inside of your people, you would never been able to reach what you have already reached. I know that the war is still going on. But in hearts and minds of all free people in the whole world, people who are coming from countries who respect democracy, freedom, liberty, you are already winners. And you will be winners. And this is something that Putin simply, he hates that. He wanted to show to the world how strong he is. But, you know, in contrary, he showed to the world how stupid he is. So when I officially and publicly called him a new Hitler, this is nothing less from reality. Nothing less from reality. And the Prime Minister Heger, during his speech, he already mentioned that today in Slovakia we have a new government that is, yes, pro-Russian. I'm sorry to say that. You can change government. And Putin, yes, he was involved in the process in Slovakia, electoral process. And they were able to reach that the government now has pro-Russian thesis and expressions. But people like Ukrainians. And people would help Ukrainians as long as necessary. And this is, you know, the heart that you have done to the whole world, to show that this is enemy and this is victim. And we all should be together in order to help victim, to send enemy as far as possible to their land, somewhere out. When I was listening to your concrete examples, you know, it would be very easy for me to say, okay, we have a standard operational procedures for these things. No. In reality, we are now learning from you. You can have hundreds of books, SOPs, policies, programs. This is reality. And this is reality of current days. Whatever is written in those fancy books, if you put a mirror to what you have to go through every single day, somewhere in Bakhmut, Andriivka, or elsewhere. Now I can tell you, as a former defense minister and person who is dealing with defense, I've been dealing with defense for more than 20 years, I can tell you that the whole world and all NATO countries, including the strongest ally, we are all learning from lessons that you have learned, unfortunately. Of course, we have the same problems that you were mentioning about the statute and, you know, and procedures. And I had hard times changing this conservative attitude of armed forces, right? When I wanted to change whatever small thing, everybody was against. And we were in the peacetime. You are in the wartime, you know. And you will reflect very soon, when you win this war, you will reflect all the experience that you have learned, lessons that you have learned, to new statutes, new security papers and, you know, strategies. This will happen. But I have learned one thing. I don't know who said that, but it was a sentence that, give me a second. We have now a less tolerance to incompetency, right? And this is the most important thing that you can only learn in a moment where you simply have nothing else to do, just act.
And if you have incompetent people around you in that moment, it is a real tragedy. But I believe that human bodies, people, mankind, they change their internal thinking in such a difficult moment. So incompetency is less visible. But it is everywhere, in all countries. The most important part of it is what comes in the end, whether you are able to act or you are not able to act. And you have showed to all of us that you are able to act, even though it's difficult sometimes. You have less resources than you need. You have less human resources than you need. You have less technology that you need. And yes, countries like Slovakia and others, we were late in deliveries. You needed that sooner. Should you have that sooner, maybe we would be in a different situation now. Yes, we are all learning our lessons. But I can assure you that this will end. And all of you, with the experience that you have, you will change it significantly. So Slovaks, Americans, Germans, French will come to Ukraine not to train your soldiers, but to be trained by you. And I'm looking forward to that moment when Ukraine, as a member of NATO and EU, will organize a special courses for others who would come to your beautiful and lovely country that I love almost as much as my own. Thank you. Thank you so much. Мені часто здається, що світ або не так, ми до себе набагато критичніші, ніж світ нас бачить. Він бачить наші кращі можливості і кращі спроможності. Я не буду продовжувати намагання знайти якісь хоча б рішення про те, що ми говорили, бо кожен говорив про своє, воно не об'єднується, а з цією блискучою промовою пана міністра воно прекрасно так і звучить. Все ж таки ми, можливо, трохи менше віримо в себе, чим мали би вірити. Пройде небагато часу, і світ буде в нас вчитися буквально кожному стандарту, кожному протоколу і так далі. А ми зі своїми проблемами так і впораємось. Дякую вам всім за увагу. І, Русано, вам. Спасибі.